Волинський слідчий і колишній експерт-криміналіст змовилися допомогти закрити кримінальну справу. Принаймні, так вважають правоохоронці. Мовляв, за сприяння у такому ділі вимагали 130 тисяч гривень. Кримінальна справа стосувалася грального бізнесу. Слідчого та експерта затримали 6 років тому і лише тепер досліджують відеодокази. Їхні адвокати переконані, що була провокація. Про що домовлялися на таємних зустрічах, бачили наші журналісти. Правоохоронці кажуть, що слідчого та експерта затримали на гарячому. Нібито вони вимагали гроші, аби закрити кримінальне провадження щодо незаконного зайняття гральним бізнесом. Мовляв, посприяють якомога швидше повернути вилучене в ігрових залах обладнання. Ось на цьому відео чоловік, дуже схожий на слідчого, цікавиться, що треба зробити. Вручили 5 системних блоків. Надо, щоб швидше вони вернулись до мене в руки, щоб далі міг працювати. Все. Висновок. Побистріше зробити і зробити його нормально, щоб я міг забрати свою же техніку. Бо це банки, пацани. Кожен день там йдуть страшні банки. Я лише вам в 3 рази заплачу за 3 дні. Далі заявник цікавиться, скільки такі послуги можуть коштувати. Я десятку вложусь. Ти опіта, я тобі скажу. Я не знаю, які там розцінки зараз тобі назвали. Через деякий час уже наступна зустріч. Чуємо, що мова йде про 130 тисяч гривень. Нібито слідчий з кимось домовився. Ти все передаєш тільки для того, щоб це підійти і говорити. Так, це розмова була така. Вони по суті, це загальна розмова. Ну так, бо ви ж не знали, чи я буду спроможений на ці банки. Для того, щоб говорити, треба знати, чого ми йдемо говорити. Якщо є це знати, ми йдемо говорити конкретно, ну знову ж таки, ніхто результат, я 100% результату не надаю. З ким саме домовлявся, чоловік на відео не розголошує. Ось на цьому записі ще одна зустріч, уже видно пакети з грошима. Адвокати кажуть, що то була провокація. Мовляв, заявник сам заводив мову про хабар і під'юджував до нього. Ініціаторами є не наші підзахисні, не обвинуваченими, а іменно якоби оцей викривач. І він провокує наших підзахисних на будь-які дії, особливо на дії, щоб взяти кошти. Коли викривач спілкувався з обвинуваченням, які не давали гарантію і ніякої розмови про результативність висновку не йде. Прокурор заперечує, вважає, що вина підсудних у хабарній справі таки є. Звернувся до нашого заявника з заявою про те, що не надходить пропозиції, про що я можу говорити, то хотів би на це звернути увагу, і що безпосередньо після того вже почалася розмова про відповідну суму грошових коштів, яку буде необхідно передати. Також хочу звернути увагу суду на те, що обвинувачений зауважував про те, що ці гроші будуть для того, щоб починати про щось говорити, спілкуватися. Тобто це є сума коштів, яка буде стимулювати осіб до прийняття конкретних рішень, конкретних кримінальних проваджень. Обвинувачений каже, що він уже не працює в поліції. Скажіть, будь ласка, ви наразі працюєте в Національній поліції? Не працюю. Не хочу давати коментарі. А от чи працює на іншій державній посаді, говорити не захотів. Уже невдовзі суддя заслухає свідків. Поза камерою захисники продовжили запевняти, що підсудних провокували. Але тоді чому ж вони погоджувались на зустрічі і приходили на них, не сказали. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.